Високий рівень води у річках наробив біди і у Коломийській об'єднаній територіальній громаді. Як борються зі стихією та які наслідки негоди, нам розповів Ігор Слюзар. Найбільша втрата для Коломийської ОТГ під час червневої негоди – кладка у Воскресінцях. Підвісний шлях повністю знищила велика вода 23 червня близько 15-ї години, розповідає керівник Коломийської ОТГ Ігор Слюзар. В селі Воскресінці кладку зірвало. Ми терміново робимо орієнтовний кошторис і будемо просити державу, щоб помогла швидко її відновити. Поки рахують, оскільки обійдеться нова переправа через прут, намагаються вирішити головну проблему – як довозити продукти тим людям, які мешкають по той бік пруту. Адже Корницький міст теж частково постраждав від негоди, зараз його ремонтують. Через вербіж, через гори будуть пробиватися на позашляховиках, але там ще на два дні є запас продуктів, люди займаються цим. За словами Ігоря Сльозера, у Коломийській ОТГ немає серйозно підтопленого жодного будинку. Лише подвір'я та городи. Точну кількість таких підтоплень поки назвати не готові. Не є велика кількість. Якщо вважати, що повінь була на рівні 2008 року, то цей рік Коломия досить м'яко вийшла з ситуації. Оцінюємо шкоду, що нанесло сільськогосподарським угіддям людей. І будемо дивитися, чи маємо можливість допомогти людям. Коломийська ОТГ була готова до повені, каже Ігор Сльозар. То всі наші внутрішні річки були, береги почищені. Ми маємо одну лише проблему – вулиця Федьковича. Мали проблему по вулиці Мазепи з одним будинком, два будинки на вулиці Київській. По сільських населених пунктах 2-3 хати в кожному селі. Міський голова продовжує. Велика вода цього року показала, що необхідно терміново розпочинати роботи на Воскресінцівській дамбі. Водогосп вчора-позавчора звозив великогабаритні камені. Вони очікують при відході води, що може зруйнуватися дамба. А поки голова обласної адміністрації звертається до уряду та пояснює першочерговість відновлення Воскресінцівської дамби, Коломийська захисна споруда вистояла. Не те, що вистояла, а тут навіть ніяких запитань до неї не може бути. Вона набагато міцніша, ніж все, що зроблено поряд. Ігор Слюзар пригадує, у 2008 році рівень води був майже таким самим, як тепер, однак наслідки суттєво різняться. Адже тоді лише у Коломиї постраждали 5 тисяч сімей, які згодом отримували компенсації збитків. Очільник зізнається, тоді до повені були не готові. Якщо готуватися і планово працювати, ті збитки можна суттєво зменшити. Такою високою вода у пруті була тричі за останні півстоліття, розповіла нам телефоном 85-річна Ганна Анюк. Жінка вже понад півстоліття працює спостерігачкою гідрометеоцентру. Замірює рівень води у пруті. Велика вода найбільшої шкоди наробила у 1969 році, пригадує жінка. Критичними позначки були і у 2008-му. Однак найяскравіше Ані Анюк запам'яталася повінь 69-го року. Повінь була так само, як тепер. Падали дощі червень місяць. Критичний бут ходила в берегів. Затопила була сопів, вербіж. Тоді, каже жінка, ще не було дамб та берегоукріплень, тому й збитки були значно більші. Хоча рівні води тепер і тоді майже однакові. Не так страшно, бо так не вийшла. Дамба трохи тримала воду. Нагадаю, пік пруту цьогоріч зафіксували 23 червня о 16-й годині. Тоді рівень заплави річки біля Вербіського мосту становив 6 метрів 38 сантиметрів. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.